Кіберпанк 2077 пройшов повз мене так само швидко, як проходить цей проклятий рік з лютого. Якось так вийшло, що я один серед тих, з ким спілкуюсь, немає ігрового ПК, чи бодай чогось, на чому можна було б спробувати, а на нещасній Series S якось і руки не доходили. Я повірив всім в інтернеті, що це якесь багане гівно і краще будь збитим на тротуарі, ніж витратить гроші на щось настільки обпльоване всіма. Щоб тільки відповісти на питання, як тобі ігра, одним словом – хуйня. І от у Шевчука вийшов відос про Edge Runners. Аніме по кіберпанку, подумав я, ай, підтримаємо українських креаторів, вімкну на фоні, поки працюю. Думав, колись, може, в старості знайду паліт 1650 на смітнику і спробую зіграти, а не по Ютубу. Ну, на том і порішив. Я взагалі не дивлюся аніме, не рахуючи вже, може, серії 8 Наруто за шкільні роки. Не тому, що аніме гавно, а тому, що виростаючи в селі в доволі консервативному оточенні, ну не комільфо. Зі мною і так ніхто не дружив, лишалось тільки аніме зашкваритись докупи. Не зрослось нас з аніме. Ну так от, дивлюся огляд Шевчука, не татуаж кіберпонк, і ого! Подожди. Відкрив Netflix, приємно здивувався відсутності руснявих субтитрів і наявності офіційних українських, натиснув плей і о боже. Сука, я в своєму житті так не помиляюся. Тому дисклеймер. Я тут, щоб поділитися з вами враженнями і поговорити як з людьми, які вже подивили серіал і зрозуміли, як і чому люди підсідають на антидепресанти і наркотики. Всіх інших попрошу вимкнути відео і йти подивитись. Netflix, піратка, по барабану, на все добре, подивіться і повертайтесь. Гуд, продовжуємо. Це розйоб. Я думав, що я відчуваю хитке щастя і стабільність останні кілька місяців, звісно, враховуючи, що за пару сотень камей йде йобана війна і гинуть мої співвітчизники. Нарешті якийсь спокій в душі чи що. Просто як і Девіду в фіналі не допомагали надпотужні ліки, мій внутрішній запас копіума закінчився ще на першому перегляді, а на момент запису відео я подивився серіал вже 11 разів. І така порожнеча в душі і гірка насолода від того, що ти став свідком чогось дійсно неймовірного. Ніби своїми очима побачив ядерний вибух, як хтось обіймає в останній момент найближчу людину. І ніби ти поки дивився на це, згаяв свої останні секунди. Гарно, але дуже боляче. Давайте будемо переходити до обговорення. Як і казав до цього, я абсолютно хизи, як має виглядати хороше аніме, але тут як з сексом чи смачною булочкою. Ти одразу розумієш, що о, це воно. Картинка яскрава і насичена, дуже майстерно передані тіні. Складне освітлення десятків неонових вивісок часто задає тон сценам, окреслюючи настрій, сеттингу, в якому знаходяться персонажі. Загальний план завжди дуже монументальний. Небо від те закривають хмарочоси, ЖК і корпорація. Ти занадто віткнутий в свою низькооплачувану роботу, щоб задерти очі вище. Таке воно майбутнє. Хай-тек, лоу-лайф, якщо ти бачиш літаючи авто, це ще не значить, що ти їй пощастить вилікуватись від сильного грипу. Бо що? Бо давай шекелі. Ну а ні, то смітник безкоштовний, але і це не точно. Як челік, що ріс, кажучи сучасними словами, в гуманітарній пустелі, де з розваги тільки самогонний гурток народних танців, життя нудне, плинне, просте, притому безнадійне. Я чудово розумів вайб Девіда. І хлопець то не дурний, просто як і будь-кого з нас, його не питали, чи це те, чого він хоче. Глорія, мати Девіда, надривається на роботі, поки хлопець навчається в академії корпорації Арасака, щоб отримати примарну можливість вигребтися з бідності, бруду і отримати квиток в бодай якийсь успіх в Найтсіті. Працювати на мегакорпу. Чи легше його матері від того, що з ним сталося далі? Чи було б їй легше, якби в нього все вдалося? Вже не спитаєш. Притому все налагоджено чітко, як у житті. Хочеш жити добре, май гроші. Де взяти гроші? Ну навчись. А щоб навчитись заробляти гроші, треба ще більше грошей. Такий налагоджений цикл, щоб отримувати бідняків подалі від багатих. Такий собі лабіринт тупиків. Девіда засмоктує вир дорослого життя в одному із найгірших його проявів. Безглузда смерть мами і самотність, чужі борги, нерозуміння, заради чого жити далі. Ця думка червоною ниттю йде через весь серіал. Ми несемо на собі тягар чужих сподівань і мрій, і в додаток до цього ще й дилему про те, як буде гірше. Не виправдати їх згодом, покинути одразу, чи й не брати взагалі. Нас вчать правилам, теоремам, але не вчать, як правильно сплатити податки, чи як жити з болем втрати. А також життя Девіда нікуди не ділить знущання багатих однокласників з Академії Арасака. І без того важко існувати в оточенні, до якого ти і сам знаєш, що не належиш. Але коли тобі про це нагадують, та просто обличчям товчуть в цю похмуру думку, легше не стає. Та, окрім боргів та сумних спогадів, мама Девіда залишила по собі дещо ще.
ключ та, можливо, один з найголовніших рушіїв цього серіалу – бойовий імплант Сан Девістан. Прямо як той з брейндансу, який відкривав початок серіалу. Можливо, кращою ідеєю було його своєчасно продати, але, як ми з вами знаємо, цього не сталося, і Девід залишив його собі. А згодом і взагалі вирішив монтувати його в своє тіло. Знаєте, в його ситуації, можливо, не найгірша помилка. Коли залишаєшся з долею в двобої сам на сам, бий перший. І краще вдар сильніше. Але скоро в спустілому житті нашого челіка з'являється Люсі, чиє біле волосся з грайливою кольоровою пряддю ще надовго западе вам в розум. Дівчина, яка змогла привернути увагу до себе у місті, де буквально всі і все живуть, аби привертати увагу, де все сяє, блищить і зваблює. А, ну і тим, що вона хотіла челіка обікрасти. Але те вже таке. Можливо, якщо ви хвора, блядь, людина з сотнею тайтлів за спиною, скажете, що манга 1953 року «Сяйво в жопі Сатурна» показує більш глибоку любовну історію «Господь з вами». Для мене це історія того, як випадкові зустрічі рятують і хоронять наше життя. Коли ти, скоріш за все, загинеш за кілька годин, ти не думатимеш двічі. Ти наважишся на те, чого хочеш. Скажеш саме те, про що думаєш. І ці перші нотки закоханості грають без перестанку в твоїй голові, затягуючи тебе у вир того, що вони несуть. І ти покірно йдеш слід за цією мелодією. Мабуть тому, замість того, щоб кинути пацана на вулиці, Люсі показує йому свою мрію – побувати на місяці. Чорт, голос тремтів навіть поки я писав сценарій, а повторний перегляд так і взагалі мене знищує. Не згадаю, щоб щось настільки романтичне, як побачення «блін на місяці» було подано так чисто, по-справжньому гарно. Дуже чарівно. Про такі сцени кажуть, що таких більше не роблять. Ми спостерігаємо за тим, як дядько Мейн, який донедавна грозився перервати Девіда навпіл, щоб видерти Сан Девістан, вчить його не кидати сепу на баклажанові квадрі, пробіжки з Люс та різної сили гембелі та гулянки, дружні розмови, сміх навіть тоді, коли бандюків стріляєш, я б сказав особливо тоді. Ми споглядаємо щось дійсно справжнє в майже повністю штучному світі. Ніхто нікому не вірить в Найт-Сіті. Але так приємно, що вони, озброєна вулична шпана з дрібкою євробаксів за душею, можуть дозволити собі цю розкіш, недоступну вже з першого поверху корпоративного ліфту. Комусь довіритись. Головною темою і висновком серіалу, я вважаю, є усвідомлення того, що, намагаючись здійснити мрію іншого, забуваєш про свою. І, присвячуючи своє життя комусь, ти чіпляєш кайдани на обох з вас, і цей тягар треба скинути, бо він просто втопить вас обох. Люсі б своїми руками підірвала той клятий місяць, якби був вибір злітати туди, чи щоб її коханий залишився з нею. Бо це було насправді те, чого вона хотіла, та справжня мрія, яку вона віднайшла. І сам Девід, навіть коли це фактично було останнє, що йому треба, адже він уже знайшов любов, друзів, достаток і повагу, став справжнім кіберпанком. Він ніс хрест матері про верхні поверхи Арасаки. Примара маминих сподівань терзала його вже, ледь жевріючи свідомість до самого кінця. Наостанок хотів би згадати кіберпсихоз, як метафоричний для нас, але цілком реальне відмирання людини в тому всесвіті, коли гонитба за силою, розумом, красою випалює тебе зсередини. Коли камінь в бездоганному холоді космосу набирає енергії, швидкості, розганяється і палає в атмосфері, дороги назад до його минулого спокою вже нема. І залишається лише вдаритись в цю грішну землю, щоб зупинитись. Так і головний герой, вже знаючи, що він особливий, відчувши себе чимось більшим, ніж проста людина, не відмовився від хрому, аби вберегти близьких. За високі ставки і все більш густі тіні навколо не відпустять просто так. Та і хто б відмовився від майже божественної сили? Так і збігає ця історія. Можливо, в твою честь назвуть коктейль в Афтерлайфі, і ніхто не згадає, що ти взагалі-то не любив газованку. Залишається просто озирнутись на яскравий шлях, що ти залишив за собою, згадати те, що втратив і не встиг, і приготуватись до останньої миті падіння. Ось і все. Хоч так воно і вийшло, мені не дуже хотілося переказувати весь сюжет в відео. По-перше, це просто боляче. А по-друге, я просто розкладаю поличками свідомості ті акценти та роздуми, на які мене наштовхнув перегляд цього насправді шедеврального шоу.
воно вміщує нестерпно багато тем і контексту в непристойно маленький хронометраж. При перегляді ти не плаваєш у воді, ти гризеш зміст, ламаючи щелепу та зуби, і добре знаєш, що цього було замало, а більше й не буде. Такою і була історія легендарного кіберпанка Девіда Мартінеса з Найт Сіті. Як і ми, він жив, любив і боровся. Але як заведено у кіберпанків, тебе запам'ятають не за тим, як ти жив, а за тим, як тебе не стало. Хто ж знав, що мікросеріальчик, який мав би просто нагадати, що кіберпанк ще не зовсім здох і взагалі то була така гра? Тепер в топі Нетфліксу, а треки з шоу в топах Ютуба та Спотіфай. Хто ж знав, що саме через історію про мальованих челіків в мене ледь не розкис стіл від сліз? І ніхто не знає, чи буде хоч якесь продовження. Не те, щоб воно тут було потрібно. А що думаєте про це ви? Напишіть в коментарях. Ставте лайки, підписуйтеся. З вами був Гаслі. Будьте вумнички. І нехай вам щастить.